Я не можу брати колір. Видно щось? Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ви дуже погано подивилися мої останні відео про ластовиння і про косметику Narcy Unico. Hey, yo, what the fuck? І я вирішила, що треба хайпануть. А що може бути хайповішим, ніж косметика від Glam Bee? Насправді, ви вже дуже давно питали мене про це відео. Хотіли, щоб я зняла огляд повністю на весь їх асортимент. Весь їх асортимент, звісно, я не купила, але купила багатенько. Те, що в мене вже було. Тому будемо робити сьогодні весь макіяж за допомогою саме цього бренду. Макіяж, який ви бачите на мені, йому більше 8 годин. Я з ним ходила на керування автомобілем. Піп, я ходжу на водіння зараз, показую вам це в своїх сторіс. Я сподіваюся, ви підписані на мій інстаграм. Кожного разу дивуюся, коли дізнаюся, що хтось ні. Отже, я йду змивати ось цей макіяж і переходимо до макіяжу з Glam Bee. Ку-ку, ми змили макіяж, вона теж. Поїхали, не будемо затягувати. Почнемо з праймера, який на даний момент в Єві коштує 160 гривень. Не знала, що у Glam Bee є праймери. Ау! О! Опа. Як я сказала, не знала, що в Glam Bee є праймери. Пахне пластиком. Що пишіть? Мене не влаштовує писк. Мене постійно тут навколо мене йде будівництво якесь. То сусіди щось там перебудовують. То на вулиці в нас ремонтують, я не знаю. Отже, праймер виглядає наступним чином. Праймер морозиво. Окей. Приховує недосконалості шкіри, розширені пори, дрібні зморшки. Мені це дивно чути, тому що, як я розумію, цільова аудиторія цього бренду – це підлітки. Які в них зморшки? Я так собі уявляю, що це називається праймер морозиво через його текстуру, бо вона така дуже м'якенька, біла. Текстура не може бути білою, вона біла за кольором. На дотик не жирне, але таке трошки гелеве, мусове відчуття. Ну, подивимося, що він зробить. Ще трошки хочу додати на підборіддя. Я зробила висновок, що цей бренд для підлітків за двома критеріями. По-перше, цінова політика. Звісно, засоби цього бренду дуже affordable. Вивчаємо нові слова. Affordable, бюджетні, доступні. По-друге, пакування, воно дуже таке підліткове, молодіжне. Пропоную зацінити, як виглядає зараз моя шкіра, щоб подивитися, як її вирівняв праймер. Я не знаю, він, певно, заблюрив трошечки шкіру, хоча я не впевнена. Я погано бачу, як ви знаєте, при цьому світлі. Я разом з вами потім на монтажі або вже в результаті на ютубі дивлюся, що я там не знімала. На черзі в нас матуючий тональний крем. Я обирала, там було декілька видів. Я обрала цей, тому що в нього пакування, як у праймера і як у фіксуючого спрею, який ми будемо в подальшому використовувати. Це одна лінійка, воно повинно разом все краще працювати. Коштує він 149 гривень зараз на сайті Єви. Взагалі, я перепрошую, мені ж ніякого якось такого аплікатора. Взагалі, з того, що я побачила в інтернеті, цей бренд, тобто бренд Glam Bee, це і є бренд торгівельної марки Єва, я не знаю, як правильно це сказати. Ну, тобто, магазин Єва створив свій бренд, щоб продавати в точках продажу Єви. Коротше, це власний бренд Єви. Я обрала колір тонального засобу не найсвітліший, сюрприз. Бо, як ви знаєте, зазвичай я беру найсвітліший відтінок тонального і потім ви лаєтеся, що він для мене засвітлий. Якщо чесно, світлі тональні – це для мене безпечна зона. Світлий тональний дуже легко зробити темнішим або затемнити потім бронзерами, якимись скульптурингами і таке собі. А от коли тональна затемна, ось ця лінія, я як апельсин, розумієте, якщо вона затемна. Тому я люблю більш світлі, але бачите, я взяла 102 відтінок цієї тональної, і він для мене все одно трошки засвітлий. Не можу сказати, що мені сильно подобається, як він розташовується. Можливо, я якось не розрахувала кількість тонального засобу, який нанесла. Ось цей аплікатор, він мені дуже нагадує, по-перше, Charlotte Tilbury Flawless Filter, по-друге, Tarte Shape Tape, по-третє, аналог Charlotte Tilbury, Elf, теж якийсь там тональний засіб, коротше,
у них у всіх такий аплікатор. Але конкретно у цього засобу він занадто мало продукту на себе бере. І якщо чесно, мені якось сухо, то я наношу, і мені дуже багато разів треба повертатися, набирати ще продукт, і це не дуже зручно. За відчуттям він реально матуючий, проте я відчуваю, що він мені трошки підкреслив пори і трошки підкреслив якісь зморшки. Я не знаю, що ви бачите зараз в камері, але у мене за відчуттям він не дуже комфортний на шкірі. За цією ціновою політикою мені, на мій смак, краще підходить Fit Me від Maybelline. Але не знаю, можливо, комусь більше підійде цей. Яким би не був тональний, мені здається, от праймер взагалі мені нічого не зробив, тому що, як я і сказала, тональний підкреслив пори, зморшки, а праймер повинен був цього допомогти запобігти. Але я зазвичай роблю макіяж, я на цьому етапі фіксую спреєм. Цей фіксуючий спрей коштує 130 гривень. Деякі вважають, що фіксуючі спреї нічого не роблять. Можливо, цей теж нічого не робить, але для мене... Мене ніби облили з ведра. Для мене фіксуючі спреї як ритуал. В нього дуже поганий дозатор. Я не знаю, чи видно це, але в мене на обличчі ніби просто краплі води від дощу. І це не повинно так бути. Фіксуючі спреї повинні розподіляти рідину дуже-дуже невагомо. То спрей повинен розподілятися, знаєте, як вуаль, а не як дощ. Почекаємо, доки він висохне. До речі, коли я купувала купу продуктів від Glambee, там була акція, не повірите. Купуй там щось на 300 гривень і тобі в подарунок набір пензликів. Я його навіть ще не розпаковувала, але це прикольна тема взагалі. Якщо я скажу, цільова аудиторія – це підлітки, в яких нема там коштів, щоб придбати собі багато косметики, а тим паче пензлики, тому що пензлики – це як аксесуар. Ох. У нас тут в наборі йде ось такий спонжик. О, спонжик дуже такий резиновий. Я відчуваю, що він мені не сподобається, тому що він дуже такий силіконістий. Проте ним можна нафарбуватися. Фу, він смердить, знаєте, клеєм. У мене довгий час не було фінансів на власний спонжик, тому я не любила спонжики, користувалася виключно такими, не розуміла, в чому тема, чому всі користуються спонжиками, якщо вони такі галімі. Але знову ж, якщо нема чим фарбуватися, то це класний подарунок. Далі в нас йдуть три пензлики, і вони доволі такі яскраві. Великий пензлик. Не найгірший. Це, знаєте, це така синтетика слизька. Я не дуже люблю такі слизькі пензлики, тобто в них ось це волосіч, воно, я навіть не знаю, як описати, як шовк. А на шовк приліпає погано продукт. Також маємо таку скошену штучку. Для брів, для підводки може підійти, чому ні. Ну і пензлик для очей, для нанесення тіней. Я вважаю, що, знову ж, як подарунок, там ще ось така косметичка йде. Це прикольна тема. Для брів. Моя улюблена рубрика, коли ми робимо брови. І я не знаю, що з цього вийде. З цього ніколи не виходить нічого нормального. Тож я вирішила, давайте експериментувати. Я взяла набір, ось такий набір. Він коштував десь теж 100 з чимось гривень, і в ньому є пінцет і пензлик. Ай, Боже, ці пакування. Мені просто потрібен був новий пінцет. Після одного з відео, де я розпаковувала все пінцетом, він, звісно, зіпсувався. Ось такий пінцет, ну, відчувається він не дешево, тобто він відчувається таким доволі якісним. Мені здається, він непоганий, буде класно мені служити. Також я взяла ось такий, не те, що також я взяла, він в наборі був. Ось такий пензлик, щіточка. Окей. Дорожній варіант, дівчат. Не проходьте повз. Цей пензлик кладається. А, от так. Можна розчесати брівки. Ось цей пензлик, я ніколи його не розуміла. Що за фігня, нафіга він потрібен? Він якийсь плаский, незручний. Ось цей мені подобається. Ним дуже зручно розчесувати брівки. Десь за 120 гривень також взяла даний продукт. Як я задовбалася ось це робити. Це маркер для брів. Я не знаю, як я там вгадала чи не вгадала з відтінком. У мене ще не було на каналі, щоб я колись вгадала з відтінком, звісно. Чого б на цей раз це сталося, да? Ось такий колір в нього. І як бачите, в нього такі зубчики, які повинні промалювати в теорії нам волосічку на бровках, брівках, бровах. Але я не знаю, як це буде працювати. Давайте подивимося. Намагаюся стерти пальчиком, але воно моментально засохло і не стирається. Це добре, він стійкий. Ну що, подружки, побажайте мені удачі. Розчісую ще раз волосечко, що в мене тут.
Не фарбуйтеся в блондинок, тому що відпадає волосся, а потім воно ось такими обрубочками висить у вас над обличчям. Так, ну я розпочну з кінчиків і буду заповнювати брівку. Я навіть не знаю, як правильно тримати цей пензлик. Він дивний. Оп-оп-оп-оп-оп. Я не скажу, що це найгірший колір, який я підбирала для своїх брів на цьому каналі, але й не найкращий. Тепер ще раз прочесати. Я не розумію. Я не розумію. Ну, я не скажу, що це найгірший продукт, який ми тут з вами тестували. Давайте так. По-перше, він не засохший. Перший раз, коли косметика Glambi з'явилася на екрані цього ютуб-каналу, нам попався засохший набір. Різдвяний, новорічний. Я не пам'ятаю, я купила набір косметики Glambi. Там був продукт для брів, продукт для вій, мені здається, і все було засохше майже. Цей маркер малює. Вже клас. Він не дуже зручний на мій смак, тому що ось це волоссячко, який він нібито має імітувати, воно недостатньо детальне, і через це просто вимальовується така суцільна лінія, така каша трошки, але, ну, типу, має сенс, має пігмент реально щось промалювати. Я не буду жалітися занадто сильно, просто я, певно, собі такий не обрала маркер на повсякденне використовування. Використовувати кожного дня я б не стала. У мене є також гель для брів, прозорий, але ми використаємо його трошки згодом. А нормально, що я вже втомилась? Я планую перейти до консилеру, так? У нас ще є консилер. У нас, окрім тонального засобу, ще є консилер, можемо собі дозволити, я перепрошую. Ультра-кремовий консилер, як тут написано. Дуже кремовий він буде, по ідеї. А також в ньому є вітаміни. В ньому є вітаміни, це і є. Хоч десь я буду вітаміни приймати. Ні. О! Тут є спонжик, окей, я буду знати, дякую. Продовжимо відкривати, може ж ми ще щось знайдемо цікавого, грошей би хотілося. Скільки в нас тут вже з вами пластику, не передати словами. Знаєте, у пакування Glambi таке відчуття, воно таке матове, таке пластикове. Неочікувано тут, з одного боку, є такий спонжик. Я спробую, звісно, розташувати таким спонжиком, але чесно вам скажу, в мене ще жодного разу за все моє життя нічого хорошого з цього не виходило. Сам консилер в мене в 0,1 відтінку, так, тут я не втрималася і взяла найсвітліший. Тиць. Я просто уявляю, як я буду розташовувати це з цим спонжик. Давайте спробуємо, давайте. Я не знаю, його ж не треба мочити дощовою водою. Він скрипить. Ну давайте спробуємо. Мені здається, вже краще реально пальцями розташовувати, ніж таким чином. Він резиновими чоботами тхне, знаєте. Хоча це приємні спогади з дитинства. Неначе ти повернулася з прогулянки літньої, по калюжам плигала. Я всюди не знайду плюси. Ну сорі, але ну його в баню, я пальцями буду, перепрошую. Воно тепер тхне латексними, фу. А чого я нюхаю, якщо фу? Сам консилер реально дуже кремовий, тобто він доволі таки щільний. Я б навіть сказала трошки жирний. Тенький за відчуттям. Для людей, в кого суха шкіра під очима, можливо, це буде класний варік. У мене не занадто суха шкіра, я більше люблю якісь на водній основі консилери, вони краще фіксуються в мене. Але я не можу сказати, що він поганий, тому що він підсвічує трошки зону під очима. Я поки що тільки сюди нанесла, і мені в цілому подобається ефект від нього. Хоча я спробую його ще нанести коло носика на підборіддя і хочу цим консилером підчистити трошки брови. Так, спонжиком він мені більше подобається, і він дуже пігментований, до речі. Можу сказати, що він класно перекриває. Як бачите, почервоніння він мої прикрив доволі таки непогано. Я не знаю, це тхне сам консилер, так? Чи це від спонжику залишилося? Не знаю, якийсь неприємний аромат? Ні, консилер пахне доволі таки приємно. Він якимось пральним порошком пахне. І це непогано. Хай краще так, ніж латексом вонючим. Давайте пригадуємо, як підчищати брівки. Беремо консилер, наручу його отак тиць. Беремо плаский пензлик. Ну, який є. Чим пласкіший, тим краще, коротше. І ось таким чином просто трошки підводимо брівку. Знизу, зверху трошки. Ну, це, коротше, знаєте, 2015 рік повертається, тому що мені чомусь останнім часом подобається підчищати брівки, щоб вони були більш чіткими, прости господи. Це, звісно, не дуже модно, але мені здається, що так трошки охайніше виглядає. Тиць. Чесно, я не можу сказати, що мені сильно подобається, як виглядає моя шкіра зараз. Вона якась перенавантажена. От що не кажи, але якось тандем
цих продуктів, чи то тональний, чи то взагалі праймер, чи то консилер, але щось якось такий трошки пиріжок, такий тортик з кремовою зверху начинкою. Хоча, можливо, мені здається, пишіть. Я хочу, щоб тут звучали барабани. Excuse me, no photos, no pictures. Зірка мого каналу. Якщо ви пам'ятаєте, в мене був огляд ще взимку на цю палетку. Чи варто було купувати нову, коли в нас є така зірка? Цей ланцюжок, я з нього вмираю кожного разу. Я нікому цю палетку не віддам. Це колекція. Потім за 10 років я це продам як дуже дорогий експонат. Excuse me. І зараз ми будемо робити макіяж очей цією палеткою знову. Я не розумію. А, тепер воно тхне через ланцюжок. Все одно тхне. Коротше, абстрагуємося від цього. Пропоную скористатися пензликом, який нам подарували. Він якийсь кривий, чи мені здається. Що я хочу зробити? Ще раз можете роздивитися палітру цих тіней. Ще раз давайте зробимо сводчі. Зараз на сайті я не знайшла ніяких особливо новинок з тіней від Glambi, тому що, ну, те, що я побачила, це просто відверта копія на різнокольорові палетки від Худи, там, де 9 кольорів у Худи. І вони не сильно цікаві, вони всі якихось дивних кольорів. Такі кольори, коротше, там, що я не знаю, хто ними буде користуватися в реальному житті, і взагалі вони мене якось не надихнули ні на що, тому я вирішила, ну, в мене вже є палетка, і в цілому ми просто можемо оцінити якість ціни ще раз від цього бренду. Цього буде, я гадаю, достатньо. Швиденько зроблю макіяж очей, не хочу на цьому загострювати якось увагу. От в цьому мінус таких пензликів. Дивіться прикол. Набираю тіні, ніби і набралися, бачите, є пігмент на пензлику. Це, там нічого нема, це чистий пензлик. На таких слизьких пензликах, тобто зі слизьким ось цим ворсом, я не знаю, як правильно це називається, не приліпає продукт і ви майже нічого не... Ну, коротше, воно все може опадати, воно все погано якось набирається. Ми, звісно, продовжуємо робити те, що ми робили, нам пофіг. Що тьотя може все змусити працювати. Але мені така історія не дуже подобається. Я наношу світлий відтінок під брівку, трошки його розташовую на повіку, щоб як базу використовувати. Зробимо якийсь нюдік. Прости господи. Брови в мене, звісно, смішні. Беру свій пензлик від Real Techniques і ось, до речі, ви питаєте постійно, де брати пензлики хороші. Один набір від Real Techniques, який ви купите один раз, він буде коштувати не найдешевше, не дуже мало, але ці пензлики мені служать вже років 7 або навіть 8 десь. І вони в чудовому стані і чудово виконують свою справу. Так от, набираю. Мені навіть все одно, який відтінок. Вони тут всі майже нюдові. От бачите, я стукнула, а пігмент залишився. Хороший пензлик. Nice. І наношу на повіку. Це такий матовий коричневий, нічого особливого. Тушуються ці тіні трошки плямками. Я не скажу, що вони найлегші в використанні. В них якийсь пігмент. Коротше, пігмент сам по собі не занадто яскравий, і мені це подобається, тому що я не вважаю, що, наприклад, коричневі тіні мають бути гіперпігментованими, бо з ними буде складно робити макіяжі на кожен день. Але все одно вони повинні хоча б не залишати плями. Отже, ну, який в мене критерій, дуже простий. Тому що якщо поставиш пляму, потім психуєш, намагаєшся це все розтушувати. Нервовий зрив, депресія, апатія. Видаляєш всі сторінки з соцмереж, йдеш в монастир. Хоча, з іншого боку, яка депресія, коли ви фарбуєтеся, дивлячись от в таку палетку, з таким ланцюжком, з такими блискітками. Вечірка. Я не можу. Як вони додумалися до такого пакування? Ну, вони, вочевидь, в когось скопіювали, тому що вся концепція всіх ціней, що я бачила у Glambi, це просто копіювання. У нас також була палетка копія Худи Б'юті. В мене є ціле відео порівняння Glambi і Худи палеток. Це дуже тепла палетка. Якщо бачите, тут багато червоних відтінків. Я думаю, що я на нижню повіку сюди нанесу зараз якийсь червоний з цієї палетки. Набираю, трушу і головне, знаєте, прибиваючими рухами, а не розвазюкувати, бо все посипеться вниз на тональну, яку ми ще не закріпили, і на консилер, який ми теж ще не закріпили. Взагалі мені подобаються в цілому якісь червоні відтінки. Мені здається, вони пасують моєму зеленому кольору очей. Але це якийсь рожево-малиновий. Я замовила хайлайтер. Принаймні, я так думала. Називається це Liquid Glow All-in-One. Я гадаю, що це така ж історія, як я бачила в інших брендів, там, наприклад, у Kylie Jenner. Це блиск, swatch, який ти можеш наносити на будь-яку частину свого обличчя, і він, типу, робить сяйво. Але я очікувала, що це буде хайлайтер. За текстурою це щось таке напівмасляни, напівгелеве,
це не блиск для губ, але можна використати і як блиск для губ. Можна нанести сюди в якості хайлайтера, і це буде як вологе сяйво, певно, але я не люблю таке. Тим більше, після цього я буду фіксувати все пудрою, а пудра на такі текстури лягає просто як гайно. Запікайте це, напікайте це, напікайте. Розраховувала, що в мене буде, знаєте, такий крутий рідкий хайлайтер. У мене є також палетка. Ми з вами вже робили на неї огляд. В одному з відео, де ми робили косметичку, або на 500, або на 700 гривень, або навіть на 1000, можливо. Це палетка, в якій є контурінг, в якій є рум'яна, бронзер. І є така варіація палетки такої самої, тільки з хайлайтером. В мене такої нема, тому я, власне, замовила окремий хайлайтер і прогадала. Ось це мінус замовляти на сайті, ти не знаєш, що до тебе приїде. Окей, я спробую взяти з палетки для очей, яку ми використовували. До речі, вона називається... Хто його знає, як вона називається? Нема назви в неї. Вона просто сяюча із ланцюжком. Що ще треба? Спробую взяти ось цей сяючий відтінок, хоча він не дуже якийсь пігментований. Ну, це нам так і треба. Якщо хайлайтер буде пігментованим, це буде фіаско. Додаю в куточок. Ніби щось є. Не занадто яскраве, але сяйво присутнє. Щоб ще більше підняти настрій, я ще з часів школи про таке мріяла. Маркер для очей. Але не просто маркер, не просто підводка. З одного боку, тут підводка, фломастер, чорна. Звичайно, фетровий кінець, що не дуже добре, я люблю більше кісточки. А з іншого боку, тиць, штампік, серденько. Спочатку я намалюю стрілки. Пробую, принаймні. Ага, ну вона така трошки суха, але працює. Мені здається, вона швидко засохне. Через те, що вона не дуже зручна, ти, типу, робиш багато зайвих точок. І через це тобі доводиться робити дуже довгу стрілку. Проте, якщо ви професіонали, класно малюєте стрілки, можна прилаштуватися і зробити класно. Міша, давай, панове, я настільки зіпсувала стрілку з правого боку, що я вирішила всю решту відео не повертатися до вас правим боком. Жартую, звісно. Але, ну, стрілки в мене, ну, вочевидь, різні вийшли. Як вже вийшло, так вийшло. Ну, підводка нормальна. Я не буду звинувачувати в тому, як в мене все вийшло підводку, тому що, ну, я просто погано бачу з цим освітленням, і стрілки малювати завжди дуже важко. Але, ну, малювати можливо. Штампік серденьком. Боже! Хочу, знаєте, хочу родимку, типу, зробити ось тут. Ну, помолимося. Оп! О, ну це ж серденько? Блін, ну мило виглядає, ні? Що за teenage dream? Ви мене вибачте, це мувітон, але я зроблю з іншого боку таке саме серденько. А як тепер їх зробити так, щоб вони паралельно були? Ну, очевидно, ніяк. Ну, як щось креативне, як додати, знаєте, якусь родзинку в макіяж, супер прикольна штука. І мені здається, особливо підліткам для самовираження якогось прикольна тема. Є в мене дещо від Glimby, що лежить в мене в постійній косметичці, і це було відео про косметичку за 400 гривень, мені здається. Ось така помада автоматична, механічна в 7-му відтінку. Зараз я зроблю її swatch. В неї такий ягідний відтінок, дуже красивий. І чому вона в мене в постійній косметичці? Бо вона мені супер подобається за відтінком, за гелевою текстурою, приємний такий солоденький аромат. І я використовую її дуже часто як рідкі рум'яна. Звісно, коли я наносила ці серденька на щочки, я взагалі не подумала про те, що мені треба буде розташовувати кремові рум'яна ще. Ну нічого, якось впораємося. Поки розташовувала рум'яна, зрозуміла, що в мене таке дуже жирненьке відчуття на обличчі, тобто ця тональна або цей консилер мені дають таке відчуття супер ойлі скін, тобто такої маслянистої шкіри, і не дуже приємне відчуття, особливо коли на вулиці так спекотно. Я відчуваю, ніби я вже спітніла, хоча мені навіть ще не спекотно. Фіксуюча пудра. Подивимося, що в неї в складі на першому місці. Тальк. Ну, я не дуже люблю пудри, в яких на першому місці тальк. Опа. Опачки. Це що за Luxury Fancy Life? У нас тут є ось така пуховочка, якою ми будемо наносити нашу пудру. Мені подобаються просто такі речі. Клеїти наклейку перед використанням. От і пінцет нам знадобився. Пахне трошки як бабусина косметика. Я трошки висипаю ось так на кришечку. Ну і давайте реально спробуємо цією штукою це зробити. Ну це просто не дуже зручно. Я б не сказала, що тут проблема в пудрі. Ну, звісно, серденьку хана, я його потім підмалюю. Спробуємо нанести саме пензликом. Подивимося, як це буде виглядати без цих знущань. Ну вона така дуже підсвічуюча, біла реально. Тобто вона вибілює обличчя нормально, так? І мені здається, якщо ви будете використовувати спалах на телефоні, коли будете робити фотки, це
буде виглядати дуже смішно, тому що вона буде відображувати все, всю силу в спалаху, і у вас буде біле обличчя, як у вампіра. З іншого боку, що тут поганого, да? Тобто, бачите, вона от реально залишає як плями білі, там, де я її нанесла. Чи то вона так прилипає таким чином особливим до тональної основи? До речі, вони тональною основою з консилером, вони з одної серії. Я ж кажу, теорії це все повинно працювати в дуже класному тандемі. Можливо, проблема ще в пензлику, тому що я взяла такий більш щільно набитий. Давайте спробуємо більш пухнастий. Хоча, зазвичай, з усіма своїми пудрами я використовую саме цей. Якась вона незрозуміла, вона дуже біла. Подивіться на шкіру, чи заматувала вона мені щось. Заматувала. Чи схожа я на привода? Схожа. Окей, давайте повернемо трошки життя нашому обличчю. Це бронзер. Мені сподобався його дизайн, можна сказати. Він дуже прикольно виглядає в рефілі. Він схожий на хайлайтер, чесно кажучи. Я щось про це взагалі не подумала. Тут написано бронзер, проте давайте зробимо свотч, бо я свотчі в магазині не робила. Якщо це не хайлайтер, то я Вася Пупкін. Що це таке? Це хайлайтер. Ви мені пропонуєте це використовувати як бронзер? Ви що, жартуєте? Дуже радію, що в мене все ще є палетка, якою я зроблю бронзер. Але давайте спробуємо це в якості хайлайтеру. Що це буде красиво? Мені взагалі пофіг, що вони там написали. Що з дзеркалом? Воно в якійсь плівочці. А ні, сос, отмена! В чому проблема пігментованих хайлайтерів? А це саме той випадок. Це ніфіга не бронзер. Бронзери це інше, пляха-муха. Чому проблема, власне, пігментованих хайлайтерів, коли ти повертаєш голову, вони залишають тінь. Боже, який жах. Треба це терміново розташувати. Я не зрозуміла цей продукт. І хоча він дуже красиво виглядає ось тут. І в теорії він дуже красиво виглядає як хайлайтер. На очі хіба що його використовувати, але навіщо? Я зіпсувала собі макіяж. Зараз спробую виправити ось цією пудрою, якою ми все фіксували. Мені здається, все стає все гірше і гірше. Це давно забуті відчуття, коли ти підліток і намагаєшся розібратися, як працює ця ваша косметика. Змахнула сльозки, поїхали далі. Візьму ось цю палетку. Не будемо вже морочити собі голову. Намішаю ось ці два бронзери. Як бачите, ці відтінки обидва дуже теплі і обидва не підійдуть як скульптор. Але як бронзер, мені здається, дуже вдалі відтінки. Хоча ми вже з одним бронзером тут нахімічили. Тушуємо швидко, поки не подумали ні про що. Завжди додаю бронзер на шию. Трошки отак на підборіддя заходжу. У мене зараз улюблений бронзер ось цей від Physicians Formula. Ось цей. Він же з дирочкою такою. Йому на заміну я вже собі взяла ось цей від Bobbi Brown. Він теж доволі красивий, доволі теплий і він класно тушується. Мені іноді подобається, що я в камері нічого не бачу, тому що от я ось наношу, дивлюся, нічого не бачу. І ніби все нормально. А якщо там плями? Ну я ж не бачу. Ні, ну а що, навіть непогано. Нормально. Не сильно пігментований. Бронзер ніби не залишав нам плям. Це все, що мені від нього було треба. Ця палетка коштує десь гривень 200. І я вважаю, що за таку кількість продуктів, тут, власне, пудра в нас є, якою можна і зафіксувати макіяж за бажанням. Рум'яна, які ми зараз використаємо. До речі, кремові рум'яна, які я наносила. Майже не видно через те, що ми там накоїли з пудрою і бронзером. Давайте зверху трошки. Не бачу особливо пігмент. Але зараз я цьому рада. Доволі ніжний відтінок в цій палеті, доволі яскраво, якщо його нашарувати, додати ще трошки, наносик його додаю. Мені подобається, як він поєднується з рожевим під моїми очима. Продовжуємо працювати з волоссям на моєму обличчі. Гель для брів. Дуже часто бюджетні гелі, вони працюють як водичка. Ну, тобто вони просто нічого не фіксують. Давайте спробуємо цей. Вечеріченька, невеличенька. Так, це, мені здається, той самий випадок. От я навіть зроблю такий свотч гелю. Так, він як водичка, він як водичка. Трошечки липкості в нього присутня, а це подійде тільки, якщо у вас дуже тонке волосся, яке легко зафіксувати. Моє волосся таке не зафіксує. Подивимося, що нам зробить туш. Ви скажете, можна підготуватися заздалегідь і розпакувати все, а я скажу, а як тоді робити шарм у відео? Як атмосферу робити? Флакон у неї такий, знаєте,
ніби там буде жовта туш, але ні, вона чорна, дуже оригінально виглядає. Кисточка, пензелик, що це? Ну, виглядає так, ніби я виколю око. Профарбовую, дивлюся вниз, щоб не заплямити, не запачкати повіку. Я ніколи не наношу туш там в декілька шарів. Типу, от я от профарбовую один раз і все. Не знаю, мені здається, в мене і так нормально профарбовуються вії. Так, порівнюйте, тут профарбовані вії, тут ні. Вочевидь, ця туш на подовження, тобто вона взагалі не додає об'єм, я взагалі не бачу тут об'єму, але подовжила вона вії мені нормально. Також вона непогано їх розділила, профарбувала, не найкраща туш, яку я використовувала, проте непогана. Мені здається, тут присутній ефект таких лапок павучка, не знаю, добре чи погано, проте ніби симпатично. Ура! Ми дійшли до фінального боса. Два моїх улюблених продукти від Glambee. Знову ж, про це я вам вже сказала, це помада, власне, зараз будемо використовувати це як помаду, так, я теж використовую доволі таки часто цей продукт. А ще в мене є ще більш улюблений продукт від Glambee, який ми теж з вами вже розпаковували в одному з минулих відео, в нього тут своя власна точилка. Ого! Це олівець від Glambee у 110-му відтінку. Коричневий. Дуже він мені подобається. Він аналог олівця від Kylie Jenner у відтінку Kylie, який в мене от якраз закінчується. Я цей олівець використовую доволі таки часто, тому що він класно тушується. Додає такий природний скульптурінг губам, тобто додає ще більше об'єму. Я раніше думала, що коричневі олівці використовують виключно нудні тьоті, але я зараз сама так роблю. Він як база під яскраву помаду просто супер. От для прикладу зараз зроблю контурінг цим олівцем однієї половини губ, і ви подивитеся на контрасті, як набагато більше він збільшує губи. Підтушовую пальчиком і дивіться. Мені здається очевидно, зверху буде ще помада, але ну через те, що в мене збільшені губи, в мене не всюди є пігмент на них, і обов'язково промальовую все завжди олівчиком. Якщо б, коротше, я радила придивитися к якимось продуктам від Glambee, то це ось такі помади. Дуже класні, і олівці для губ точно варті уваги, навіть якщо ви не шукаєте саме бюджетну косметику, до них варто придивитися, вони прикольні. Можна навіть так залишити, якщо чесно, ну, можна просто зверху трошки блиску, отак от, ось цього, ага. Може спробуємо? Давайте спробуємо цей продукт Less is More Liquid Glow All-in-One. Спробуємо його як блиск. Мені не подобається. Він такий, знаєте, в нього ось ця щіточка, на ній дуже мало продукту, і вона просто чеше тобі губи. Ну, я не скажу, що погано. Красивий блиск, не липне. Як блиск для губ, можливо, можливо. Я така розчарована через те, що просто я очікувала хайлайтер. Ось таким чином я змиваю блиски для губ. Так, я з села, нас так роблять. Помадка. Я не додаю її в повну силу, я лише ось так наношу на центр і розташовую знову ж пальчиком. Вона приємно солоденько пахне. І знову ж, через те, що немає чітких контурів, це все виглядає як заціловані губи трошки. А мені подобається цей ефект. Може він знову ж не модний, як і мої брови з 2017 року. Проте мені подобається. Я сьогодні не робила ластовиння. Для тих, хто хотів побачити мої макіяжі без ластовиння, маєте. А якщо ще маєте вільну хвилинку, перейдіть на моє останнє відео про ластовиння і поставте, будь ласочка, лайк, бо його дуже погано подивилися. Мене це засмучує. І взагалі, якщо ви не підписані на цей канал, хіба так робиться, люди? Підписуйтеся, будь ласочка, я завжди рада новим підписникам, завжди рада, коли ви доєднуєтеся і нас стає більше. Я тицяюся не в той бік кришечки. Розвела тут безлад, дивіться. Смітник! Як завжди, я не знаю, як це робити охайніше. У мене не буває, щоб я знімала огляд, і все було охайним. У нас є фінальний крок, фіксуючий спрей. Я спробую його розприскати трошки подалі. Можливо, ця злива буде не такою мокрою. Ні, це все одно, знаєте, краплями такими крупними на мене падає. А ще в мене вії трошки злиплися. Ну що? Ау! Будемо підводити підсумки. One moment. Тиць. Я тільки вже подивилася на себе в телефон, на відео, і в мене такий блискучий лоб. У мене все так жирненько вже виглядає. Отже, в мене тепер є нова тємка. У нас тепер буде табличка, де ми оцінюємо продукти. Там буде шкала. Топ, норм, тємка, мє. Що це? Поверніть гроші. Тобто ми так зрозуміємо, як я оцінюю продукт. Не за п'ятибальною шкалою, а дещо креативніше. Отже, праймер в нас йде в категорію мє. Я щось його взагалі не зрозуміла. Може, мені потрібен час, але мені здається, він, по-перше, не матує шкіру, по-друге, він не закрив мені текстуру шкіри. Багато питань, мало відповідей. Тональний засіб, я б сказала, норм тємка. Нічого
поганого я в ньому не побачила. Він ніби матує, а так його треба просто більше тестувати. За його вартість, мені здається, він перекриває непогано і матує непогано. Це консилер. Я не впевнена. Гадаю, що він іде в категорію теж ме, тому що я не знаю, мені його текстура, він не самофіксується і, здається, залишає жирну таку плівочку. Тому що, ну, його навіть пудра не змогла зафіксувати. Або це пудра гімно. Ну, тут же, ну, набір пензлик і пінцет, топ. В мене до них нема претензій. Категорію «Поверніть гроші, йде пудра», тому що вона занадто біла, вона погано матує. Я не зрозуміла, як нею користуватися. А це важко зробити, бо я дуже давно вже фарбуюся і багато продуктів перепробувала. Тому для мене цей продукт дивний. І, власне, в цю ж категорію я направлю цей спрей, тому що він дуже погано розподіляється. Можливо, якщо б йому зробили кращий дозатор, я би краще його оцінила, але поки що теж йде в категорію «Поверніть гроші». Як би мене не спокушало пакування, я все ж не віддам цю палетку в категорію топ, тому що якість ціни в мене викликає певні питання. Я б сказала, що це норм-тємка. І також норм-тємка ось цей лайнер. Через його сторону для звичайних стрілок він мені не те, щоб сильно сподобався. Маркер для брів ме, тому що я, певно, або я не вмію таким користуватися, або вони не доробили його аплікатор, і він занадто чіткий. Цей мультиблиск, що це? Звісно, в мене нема для нього іншої категорії, інших слів. Як і для цього бронзеру, тире хайлайтеру, тире незрозуміло чого, теж що це. Палетка норм-тємка, тому що в неї єдине, за що я занизила трошки оцінку, це кольори, тому що вони затеплі трошки, а так нормальна. Для обличчя саме те, тут багато продуктів, тому ціна, якість цілком мене влаштовує. Туш для вій, я б сказала норм-тема, тому що вона профарбовує, вона дає довжину, розподіляє вії, проте трошки якось злипається і мені здається, вона трошки буде осипатися. Хоча це лише враження, таке можливо і ні. Гель для брів «Поверніть гроші» однозначно, тому що він мені не зафіксує нічого і вже не зафіксував, це як водичка. Я не люблю такі гелі, це просто даремно витрачені гроші. Ну і звісно, в категорії вище, ніж топ, любов-любов, це ось ці продукти для губ. Мені подобається і олівець, і помада, вони просто топові. Нагадаю, що це 101 відтінок, це 07. І мені здається, губи в мене виглядають найкраще в цьому макіяжі. Ну що, мої молодики? Молодички, все, ми з вами зробили макіяж. Пишіть, як вам косметика Glimby? Що ви про неї думаєте? Чи є у вас щось від цього бренду? Які у вас враження? Як вам мій макіяж? Що, як взагалі справи там у вас? Поки я вас гіпнотизую ось цією просто чарівною палеткою, я не можу ніяк заспокоїтися. Запрошую вас в інші свої соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Завжди вас рада там бачити. Сподіваюся, ви в безпеці і бажаю вам гарного дня. Па-па!